Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. «По той бік легенди» – нова програма на Українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 7:30. «По той бік легенди». В ефірі програма «По той бік легенди». У студії Ірина Воробей та історик Олександр Бондар. Я вітаю вас, пане Олександре. І одразу хочу навести цитату, яку ви говорили. От на Чернігівщині спостерігається тенденція. Якщо в селі є річка, то старожили стверджують, що в ній неодмінно затонув корабель із золотом. Якщо водойми немає, то розповідають історію про карету із золотом, яку втратила імператриця Катерина II. А я ось іншу легенду знаю. Коли моя мати була ще молодою дівчиною, вони з сім'єю збирали сіно під Красною горою. Тільки чоловіки пішли на ніч додому, а хлопці й дівчата залишилися ночувати під копицями. Було тихо, ясно, місячно. Розбудив молодь тупіт коней. Хлопці і дівчата схопилися і побачили, що понад сеймом летить трійка коней. Місяць світив так ясно, що було видно золоті боки карети, а ще герб. Річка наша норовиста, і часом дорога підходить до того місця, де круча. Чи то кучер не справився, чи ще що, та карета зникла під водою. Звук був настільки страшний, що хлопці та дівчата розгубилися. Волосся стало дибки, і вони довго не могли прийти до тями. Отямившись, кинулися в село. «По той бік легенди». Ви тільки, Олександре, прослухали легенду про карету, яка летіла над сеймом. Там, до речі, річка є, і карета є. От як би ви її прокоментували? Це досить цікавий такий сюжет, історичний, етнографічний навіть. Це так звані блукаючі сюжети легенд. Це дуже цікаво. Кожне село, як населений пункт, має свою історію. І оця історія, вона є як реальна, яку знають історики, але люди для себе завжди придумують щось, що може їх виділити з-поміж інших сіл, з-поміж сусідів. Що а у нас річка була судохідна, там, наприклад, річка Білоус. Всі села, які там над нею, завжди в кожному скажуть, що річка судохідна, в кожному затонув корабель із золотом. Для себе розібратися, стільки золота не наберешся, щоб стільки кораблів затонуло. А якщо взяти навіть, виключити з цього списку села, є Чернігів. У нас є наш Чернігів. І кожному чернігівцю відома історія про те, як на початку 90-х японці пропонували почистити Стрижень, і все, що вони знайдуть, це їхнє. А нам чиста річка. Декілька років назад почалася чистка Стрижня, берегів. Хоч щось знайшли? Нічого, бо це всього лиш гарна легенда. Ніякі японці нічого не пропонували. Олександре, мешканці сіл Чернігівщини згадують про імператрицю Катерину II, яка нібито приїжджала повз їх села і з якихось міркувань придумувала назви сіл. От зараз я просто цитатно розповідаю. «Нашим селом проїжджала Катерина II, і на її шляху зустрілося багато змій, от і назвала цариця село Зміїв». Окрім того, розповідають, що назву села Березова Гать, що у Новгороді Сіверському, знову ж таки їхала якось селом Катерина II і назвала так село. А далі, Олександре, у Сосниці споруджено кам'яний Свято-Троїцький собор і розповідають, що імператриця Катерина II, проїжджаючи через Сосницю, побувала в соборі і пожалувала на обновлення храму 500 карбованців. Олександре, це ще не все. Розповідають про Катерину II, яка в селищі Березна Менського району була. Мешканці села Березна карету відремонтували, а от золоті загвіздки залишили собі на пам'ять. От якщо ми будемо вірити всім цим легендам, то виходить, що цариця просто таки заблукала на Чернігівщині, от і їздила від села до села, потерпаючи в кареті від дорожнього пилу. А що насправді відбувалося? Катерина II взагалі-то була у Чернігові, їздила Чернігівщиною? Це правда. Катерина II
імператриця, вона проїжджала через Чернігів під час свого найвідомішого, певно, візиту. Сама історія цього візиту, вона досить цікава. Це був 1787 рік. Це була подія державного значення, оскільки імператриця їхала з Санкт-Петербургу до щойно приєднаного Криму. І їхала через всю європейську частину Російської імперії. А не можна сказати, що до цього царі не їздили. Царі їздили постійно, але це були якісь державні справи, досить швидкі. А от ця подорож, вона була зроблена... Туристичне турне було якесь? Це було політичне турне. А це було повністю політичне турне з метою... Не забуваємо, що за 10 років до цього ліквідовано гетьманську державу. За 20 років до цього ліквідовано гетьмана посаду. Треба було показати українцям, хто в домі хазяїн. Це перше. І показати оцю міфічну імператрицю. Гетьмана вони бачили, могли бачити. Вони могли бачити полкову старшину. А от царицю вони ніколи не бачили. Вона якась міфічна істота, яка живе десь там далеко в Санкт-Петербурзі, в далекому, і... вона якась володарка. І це був політичний крок. Це перша. Друга частина. Треба було показати кримським татарам, хто в домі хазяїн тепер. Для цього треба з'їздити в Крим. І третя, це було треба спровокувати Туреччину на нову війну. Що, в принципі, і сталося. Почалася нова війна. Друге, що залишило після себе, це так званий Катерининський тракт. Це відома дуже дорога, і кожен, хто з нас з'їздив від Чернігова до Києва, до 97-го року траса називалась Є-95. Так от, це частинка відомого Катерининського тракту. А на Чернігівщині яким був цей Катерининський тракт? Це була бруківка, викладена бруківкою, але в першу чергу це було навіть не стільки для проїзду Катерини зроблено, це була військова дорога. Бо треба було дуже швидко на південь України перекидати величезні військові маси. А який маршрут був на Чернігівщині? Так от зараз, повертаючись до маршруту. Що відбувалося? На Чернігівщині Катерина була аж цілих 4 дні. Інших імператорів настільки не знали, як царицю Катерину II. А з одного боку вона війшла як там цариця, а з іншого всі ж розуміли, що вона ліквідувала українську державу. У мене інформація є про кортеж Катерини, 14 карет. Сама цариця їхала в кареті на 12 персон, запряжені 40 кіньми. Фактично це будинок на колесах. А по узбіччях були розставлені бочки зі смолою, що горіло. Звісно, це, мабуть, вражало селян. Тому воно так, причому селяни, ви ж не забувайте, були багато селян задіяні в цьому процесі. Треба було робити дорогу. Треба було робити цей, насправді, цей візит планувався 3 роки. Тобто 3 роки йшли підготовчі дії до всього одного візиту. І ось намісник Новгород-Сіверська, коли прийшло це розпорядження, він зібрав своїх підданих і сказав: у мене є дуже погана новина і ще гірша новина. До нас приїхав ревізор. До нас приїхав ревізор, а по-друге, давайте скидуватися грошима. А зразу всі почали хворіти, всі почали відмазуватися, відмовлятися навіть від посад деякі. Ніхто не хотів платити кошти. Да, але все ж таки зобов'язали, тоді був губернатором Малоросії, так званої частини України Малоросії, Петро Румянцев, і він зобов'язав усіх поміщиків, усіх дворян заплатити по 5 копійок від кожної кріпосної душі. Це були, повірте, величезні суми. Загалом же ж на цю поїздку на всю витрачено було 4 мільйони рублів. Сума по тим часам не просто колосальна, а мега колосальна. А куди використовували ці кошти? Будівництво, спорядження, інфраструктура по дорозі. На почет на той, який їхав, уявіть собі, тільки потім в Києві було збудовано 30 галер, на яких було декілька тисяч матросів. Це все ж треба було годувати, вдягти. І розваги. Вся подорож складалася максимально з розваг. Так от, що цікаво, на Чернігівщині маршрут, деякі свідоцтва цієї поїздки ми можемо сьогодні проїхати по маршруту і повністю побачити. Перше, що Новгород-Сіверський, тріумфальна арка з гербами намісництва, усіх міст намісництва. Вона існує. Біля сучасного готелю в Новгороді-Сіверському існує такий невеличкий будиночок, наче 2-поверховий. Саме там і зупинялася Катерина. Проїхали ми з Новгорода-Сіверського, Сосниця, і зупинялася вона в Березному. А в Вишеньках вона не зупинялася? В Вишеньках у Румянцева вона зупинялася, у особистого палацу Румянцева Задунайського, який теж був частково збудований і обладнаний під її приїзд. В Березні не було де зупинитися, хоча все було розплановано. Тому з поміщиків забрали 5 тисяч рублів і збудували гостьовий будинок, якщо не помиляюсь, на 12 кімнат мебльованих, щоб Катерина і її почет вмістилися там. Далі з Березного, уже за один день, вони доїхали
до Чернігова. А в Чернігові взагалі про Чернігів є письмові згадки її перебування. Ситуація відбувалась в січні місяці, ну це був кінець, 26 число. Так от в Чернігові була відлига в цей час. І місто, як сказано, недавно ще після пожежі, хоча після пожежі пройшло там якихось 37 років, було ще не відбудоване. Величезна кількість бруду. Залиті брудом вулиці. Тому спеціально на дороги валилися тини, тобто паркани. І з цих парканів утворювалась дорога, по яким пройшла цариця. Але хоча, якщо так взяти, ну скільки вона в Чернігові була? Ввечері приїхали вони десь о 7, ну, грубо кажучи, переночували і о 9 ранку вже від'їхали. По той бік легенди. Олександре, готуючись до нашої програми, я знайшла ще одну достатньо дивну легенду. Зараз я вас познайомлю і наших радіослухачів. От розповідають, що перебуваючи у Чернігові, Катерина II відстояла молебень у церкві Іоанна Богослова. До речі, одразу буде до вас запитання, де могла знаходитися ця церква Іоанна Богослова. А потім князю Потьомкіну так сподобався мелодійний дзвін церкви Іоанна Богослова, що він наказав зняти дзвін і вести його поперед себе. Дзвін везли доти, доки князь раптово не помер. Після цього дзвін відправили до Чернігова, і, на жаль, до наших днів дзвін не зберігся. Ну, це теж дуже гарна легенда. Була в Чернігові церква Іоанна Богослова. Але вона згоріла під час пожежі 1718 року. Вона була дерев'яною, знаходилась на валу, тобто існувати в часи Катерини її вже не було. По-друге, Потьомкін Таврический, який князь, прожив ще багато років після цього візиту. До речі, теж цікава історія. Ну, по-третє, Потьомкін Таврический в Чернігові не супроводжував Катерину, він її чекав якраз в так званій Новоросії, новоприєднаних землях, а тут і якраз зустрічав Румянцев-Задунайський, бо це були його володіння. Ну, щодо дзвону, я не знаю, це теж дуже гарна легенда, певно. Але давайте от звернемо увагу трошки на Потьомкіна і на Румянцева-Задунайського. Вони, в принципі, були рівноправні губернатори. Ну, якщо так сказати, один Малоросії, один Новоросії. Але так сталося, що Потьомкін був фаворит, а Румянцев-Задунайський був просто бравий вояка. Так от, під час цього візиту вони дуже посварилися між собою. Дуже. Тому що всі ми знаємо вираз «Потьомкінські деревні». Румянцев-Задунайський показав своє володіння в тому стані, якому вони реально були. А от Потьомкін намагався усіляко там прикрашати це, все робити гарно. Будувалися ці декорації вздовж шляху, будувалися села. Деякі табуни поголів'я худоби, поки там імператриця спала, переганялися на інше місце, знову показувалися. Поки вона спала, знову переганялися. Тобто багатство всього краю Потьомкін показав. І після візиту, коли спалахнула війна між Туреччиною і Османською імперією тоді, і Російською імперією, за те, що Потьомкін був таким от фаворитом, він отримував главенство над Румянцевим. Тобто цивільний отримав главенство над військовим. Так це може бути помста, ця легенда? Може бути і таке. Але Румянцев після цього просто подав відставку і спокійно собі помер на Переяславщині в своєму маєтку. Візит був непросто. Візит призвів, якщо брати в мікро такому от рівні, це народження величезної кількості легенд, що в кожному селі побувала обов'язково Катерина, це свята святих, і обов'язково загубила золоту карету. А хоча одна карета дійсно існує, і вона в музеї знаходиться. В якому? Я зараз точно вагаю сказати, але це, по-моєму, Дніпро, сучасне місто Дніпро. Там дійсно стоїть, оскільки вона поламалася, і змінили іншу. А ці легенди про те, що, ймовірно, частина карети Катерини десь знаходиться під землею на Чернігівщині, це такі собі скарби? Це ті міфічні скарби, коли мені місцеві кажуть, ми там археологи приїжджаємо копати, вони кажуть, єрунду ви свої черепки копаєте. Зараз ідемо, я вам покажу, де бочка з золотом, де колесо карети Катерини. Я завжди питаю, чого ви самі не копаєте? І все. Тобто це гарні легенди, не більше. Нам відомий повністю шлях Катерини, як вона проїхала, але я ж кажу, що в цьому будівництві доріг всього було задіяно стільки кількість селян, що вони, повертаючись до себе в села, несли, що там, знаєте, пам'ятаєте, як в цьому «Да я царицю бачив»?
Ну, тобто що, інтернету не було, телебачення не було, а от переказували один одному про те, що побачили, те, що їх здивувало. Це настільки банальна, неординарна подія – побачити імператрицю. Я нагадаю, що ви слухаєте нашу програму «По той бік легенди». З нами Олександр Бондар, кандидат історичних наук. Катерина насправді перебувала на Чернігівщині. Якщо врахувати в ніч, як вона заїхала, то 4. Бо вона ж була і в Козельці. В Козельці була, а вже звідти поїхали на Бровари, а з Броварів на Київ. Тобто на Чернігівщині була, і це не легенда. Ні. От скарби, історії легенди про карету, про гроші, про золото. Це все легенди. Цікаво, що, як я вже почав казати, в мікровимірі це призвело до величезної кількості цих легенд, цей візит. Це для нас важливо, для нашого етнографічного розуміння, що відбувалося. Тобто це як билини. Щось відбулося, а потім обросло це все легендами. І другий – це макровимір. Це призвело, насправді, цей візит, він призвів до війни, великих втрат під час цієї війни, до речі, українців, які воювали ж там в Тавриці. По-третє, це дуже розсварило політичну верхівку, яку представляли Потьомкін і Румянцев. Дуже сильно, а це, повірте, впливало і на економічний розвиток, коли губернатори починали між собою конкурувати. І по-третє, якщо так сказати, цей візит мав для українців в політичному значенні, як я вже казав, теж показати, хто тепер в домі володар. Гетьмана більше немає. І єдиний правитель, законний правитель – це імператриця. Оце 3 речі, які з цього візиту. Ви слухали програму «По той бік легенди». Сьогодні з вами була Ірина Воробей та Олександр Бондар, і ми розповідали про скарби Чернігівщини та про візит Катерини II. Дякую, до побачення. По той бік легенди. Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. По той бік легенди. Нова програма на Українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 7:30.